евакуації в інші населені пункти. Тобто підставою для того, щоб їх визнали результати, буде відповідний документ із закордонної школи. І вони продовжують навчання в тій школі українській, з якої вони виїхали за кордон. А конкретніше, що це документи? Ну, конкретніше, в різних країнах вони називаються по-різному, але, в принципі, це аналог нашого табору, в якому зазначені оцінки із відповідних предметів. А якщо, наприклад, ну, у них там якісь інші види ультравіт, да? В Україні інші види підсумкових, я маю на увазі. Як вони це будуть потім все? Ні, тут питання, скоріше, не в видах підсумкових робіт, а в переліку предметів. Зрозуміло, що якщо дитина навчається там, в умовній Словаччині чи Польщі, в неї немає української або історії України. Тому це питання поки що залишається відкритим. Але можу сказати, що переважна більшість дітей, які виїхали за кордон, вони паралельно, дистанційно навчаються в наших школах, тобто виконують завдання і зможуть отримати підсумкову оцінку. Я розумію, дякую.